мы ездили в Мариуполь. Мы ездили в Мариуполь на КД. Это правильный ответ? Нет. И рассказать, что мы делали там. Мы там говорили о стратегии, мы там учились стратегировать, правильно работать с планированием, поговорили о рисках и провели очень крутое время. Ви бачили, скільки ініціатив зароджується зараз. Там пацани, які знімали ролики, там, як вони на пузі з КПІ, чи де там з'їжджали по снігу, а зараз це студія онлайн-освіти Едера, та, типу, наскільки вони там за 5 чи за скільки років виросли. Чи... Ну, це масу таких прикладів можна знайти. Про те, що ну, як всі великі речі починаються з якихось маленьких речей. Та? Наше життя – це щоденне вирішення якихось проблем. Те, що ми з вами робили да, вчора і сьогодні, це вчилися ідентифікувати і вирішувати проблеми. Тобто це такий, не знаю, я не хочу кликатись лайф-коучем, так, але це не тільки про стратегії, про організації, це про життя. Та, типу, що ми кожного дня стикаємося з якимись викликами, ми їх, незалежно від того, як ми проаналізуємо, та, так і будемо мати. Місія не може бути досягнута там якимось одним кроком, типу, от ми все порішали. Це типу щось велике, довгоіграюче, це все. Та? Воно поділиться на кілька стратегічних результатів або стратегічних цілей. Та ось, якщо порівнювати типу тут, то це будуть ці наслідки. Так? Наслідки. Операційна ціль це вже більше, ну це вже нижчого порядку. Так, тобто це не знаю там провести там якусь школу оргрозвитку. Так, типу, це операційна ціль, це значить там через ту школу пропустити якусь кількість людей. А заходи це вже кожен окремий тренінг. Так, тут так, кожен окремий тренінг, не знаю, школа оргрозвитку, кращі компетенції та нові поведінкові практики, спроможне суспільство. Тому це ось ця наша вправа, це наш такий вступ да, до стратегування. Далі ми будемо зупинятися на окремих частинках цього логічного ланцюжка десь детальніше і вже будемо типу, пропрацьовувати. Тобто це, от, власне, як вам для широти, для того, що от, сказала Катя про те, що ми лише маленька частинка тих всіх процесів в тому середовищі, яке відбувається. Так? І типу, це треба розуміти, що ми можемо внести лише якусь ну, типу, частинку, а процес набагато більший і ширший, ніж ми є, ніж ми робимо. Ну, вчора, сьогодні, що? Ми займалися стратегією, планували, як захватити мир. Вот. Ну, опять же, это тренинги по программе Киевского диалога, по которому мы реализовывали свой проект и продолжаем обучаться. И это очень полезные вещи. Как бы я бы рекомендовал молодежи включаться в это все и открывать для себя новые возможности и перспективы. Но, в принципе, именно эти два дня ну, мы очень много планировали по поводу своих проектов и в целом. Ну, как бы для меня это очень важно. Я совсем не умею стратегически мыслить, особенно на большие промежутки времени. И эти два дня как бы позволят мне, не знаю, как бы хакнуть себя как бы, и делать планы на будущее, скажем, лет на 5 вперед, ну, если постараюсь.